В ефірі програма «Про важливе». І сьогодні у нас в гостях начальник міського управління культури і мистецтв Олександр Смик. Пане Олександре, вітаю вас. Доброго дня. Отож, завтра на тернополян і гостей міста чекатиме грандіозне дійство – свято зими. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що воно собою являтиме. Ну, я б не сказав, що це занадто грандіозне, тому що воно в нас щорік проходить. І це одне із небагатьох звичаєвих побутових свят, а також релігійних свят, які зустрічають на території Західної України, в основному вшановують, це свято Стрітення. З давен-давен у нас свято Стрітення – це є проводи зими і зустріч весни. Тобто отой ритуал спалювання опудала, він завжди був цілими віками в нас на Україні, і дуже люди звикли. Ну, чесно кажучи, зима цьогоріч нас потішила, хоч ми маємо, як кажуть, побутові якісь певні проблеми, але ми маємо відчуття зими. І якраз на день свята зими, за всіма прогнозами, зима має ще утриматися. Тобто, на відміну від минулоріччя, от ми зустрічаємо свято зими в таку погоду гарну. Звісно, що перш за все, що я хотів сказати перед тим, як розповісти про свято мистецьку складову, спортивну складову, патріотичну складову, я хотів би наголосити для батьків, для відпочиваючих, які прийдуть в парк Шевченка з маленькими дітьми, що все-таки зима – це дуже гарно, але це все-таки мати якусь повинна людина обережність. Для того, щоб не переохолоджуватися, звісно, що будуть стояти пункти обігріву, буде працювати палатка, намети МЧС от, із гарячим чаєм, з гарячою там стравами. Але я хотів би все-таки звернути увагу і на те, що лід – це не саме краще місце для прогулянок, як нас попереджують наші МЧСники. Хоча все в межах дозволеного. І так про свято. Свято розпочинається з 10-ї години на території набережної Ставу Тернопільського, в парку Шевченка. Звісно, що будуть розміщені певні там торгові ряди, точки. Це не буде фестивальне якесь таке дійство, як ми привикли, гастрономічне. Але все-таки будуть певні частування. І вони будуть розташовані на території від фонтану до острівка закоханих. На території Чайки будуть відбуватися змагання, міжшкільні змагання по хокею без ковзанів, тому що ми хотіли відродити ту гарну традицію, коли вулиця на вулицю змагалась, школа на школу. Ну, подивимося, що з цього вийде. З 10-ї години вже на самому плесі, на льодовому, в даному випадку, плесі Тернопільського става, будуть відбуватися змагання парапланеристів. І десь з 8 міст України з'їдуться шанувальники цього виду спорту і будуть змагатися на точність приземлення на льодовому ставу в місті Тернополі. Видовищно, цікаво, для нас незвично, це вперше в Тернополі. Традиційні лава на лаву, змагання на ковзанах, змагання на санчатах для малечі, перетягування канатів, той стовп, який так всі чекають, хто ж там той приз забере врешті-решт, а таке буде. В цьому році теж для сміливців спеціально така розвага. Окрім розваг, і я акцентую саме на спортивній складові, тому що зима якраз в такому контексті, як вона зараз є, це найкраще місце, коли ти дійсно можеш загортувати своє тіло, свій дух, прийти на свято зими всією родиною і відпочити. Окрім того, мистецька складова також передбачає скульптурні композиції із снігу. Там будуть наші школярі, художня школа брати участь, і кожен бажаючий може долучитись. Концертні програми розпочинаються з 13:00, уже нова програма оркестри «Волі», виступ спеціально для тернополян, близько причалу, там буде розташована основна сцена, і на цій сцені буде далі відбуватися вся концертна програма, яка буде тривати близько 21-ї вечора, тобто протягом цілого дня.
Це не тільки наші місцеві виконавці. Перший раз зголосились наші учасники в КВК. Тобто це і традиційні обрядові пісні, адже ви знаєте, стрітення, вже завершення наших традиційних колядників, фольклорних колективів, які готуються до того заздалегідь. Але цьогоріч паралельно ми б хотіли звернути увагу, що буде відбуватися в Тернополі і 11-го, і 12-го, в тому числі, дійство, коли до нас злітаються соколи Майдану. Це патріотична складова свята зими. І з 19.00 на театральному Майдані для всіх шанувальників музики, особливо української музики, буде звучати пісні із репертуару «Тінь сонця», «Широкий лан» і «Залізний хрест». Гурти досить такі популярні серед молоді. Не кожен їх побачить, навіть має можливість на концертах. Тому я всіх запрошую з 19.00 переміститись на наш Майдан і завершити гарно це свято. От, власне, така програма. Давайте поговоримо детальніше про змагання парапанеристів. Що це за змагання, звідки спортсмени до нас приїжджають і трошки більше розлогіше? Ну, більше розлогіше – це 8 міст до нас в гості. Це на території ставу з парашутом парапланеризм. Ну, щоб всі розуміли, це на парашуті піднімається людина з розгону. І він має сісти на якусь певну точку. І в цьому полягає якраз це змагання. Ну, досить таки видовищне. Я знаю, що по Ютубу дуже багато лайків. Чи вперше такі змагання відбуватимуться в нашому місті? Так, це вперше у нас будуть відбуватися, але я хотів би просто звернути увагу, що багато людей запитують, чому не 15-го? Ну, так, як завжди. Ну, тому що це, по-перше, вихідний у нас 11-12. По-друге, те, що саме цей час для тих людей, які пам'ятають і знають, що в нас дуже багато буде відбуватися релігійних подій. От саме в цей період до нас привозять унікальну ікону. Це буде подія номер один, напевно, на мій погляд, для тернополян. І якраз в цей період це святкування річниці Йосипа Сліпого і в Заздрості, і в Тернополі, і в інших парафіях. Це перше також відбувається представлення міста і області в місті Києві. 14 числа, на День закоханих, вперше, напевно, з ініціативи обласної держадміністрації, обласної ради, міського голови Сергія Надала, відбувається презентація нашого краю під назвою «Благословенне Тернопілля в українському домі міста Києва». Ну, ми знаємо, що колись Львів пробував місто Львів представляти в Києві, але так, щоб область сама приїхала і представила своє найкраще і в плані туризму, і в плані мистецькому, кращі здобутки наших підприємств, які будуть в наші вузи в освітній галузі, що вони досягли. Це буде величезне дійство. Зараз ми готуємось до цього. І, чесно кажучи, сам перелік тільки тих людей, які беруть участь, які будуть представляти Тернопілля в Києві, він вражаючий. Ну, от уявіть собі, що це буде, наприклад, виставка художників, знаних художників, які всі на слуху. Це і родина Ткачиків, це і Станіслав Ковальчук, це і Петро Мороз. Обов'язково будуть представлені картини наших великих художників. Дмитра Стецька треба згадати обов'язково в ці дні, 40 днів якраз по Дмитрові. От, буде Олег Шупляк. Будуть представлені саме там роботи Михайла Кузєва і Володимира Шерстія. Тобто, окрім того, Микола Шевчук, який от тільки що завершили, вони дуже цікавий пленер з Зарваниці з паном Богданом Ткачиком якраз, і Шерстій також брав цю участь. Це художники. Якщо брати по співакам, то цей перелік, можете уявити собі, близько 130 чоловік, я не буду називати, але таких
знакових несподівано для нас, які зголосились підтримати Тернопілля, підтримати наш край. Там на презентації цей той самий Андрій Підлужний, і Володимир Трач, і наш гурт «Фіра», і брати Петро і Павел Приймаки. Це цілий народний блок, і акорд, і заслужений артист України Вермінський, і тріода. Тобто, от уявіть собі, а починається дійство все з нових творів Галицького камерно-муніципального оркестра під керівництвом народного артиста України Василя Фаленчака. Тобто, це тільки мистецька складова, а це виставки. Це презентації, це зустрічі з тими людьми, і врешті-решт основна мета акції «Благословенне Тернопілля» – це звернути увагу, що ми є. Ви знаєте, Тернопільщина має ким пишатися, і Тернопільщина має звернути увагу, що час відліку розпочався. Треба повертатись обличчям до Тернополя, до Тернопільщини. І я гадаю, що дуже молодці і наші депутати, і наше керівництво, і області, і міста, що зголосились зробити так, щоб це свято було традиційне в Києві. Не знаю, як воно виходить, знаєте, спочатку потрібно його зробити. От, так от, 14-го, на день Святого Валентина, в самий переддень Стрітення, Тернопілля завершувати наше свято зими саме в Києві. Дякую. Але ми ще повернемося до нашого тернопільського свята зими. І хочу ще детальніше, щоб ви розказали про те, що буде відродження традицій. Яких саме знаємо про хокей без ковзанів? Розкажіть, що це таке? Не знаю, як вас, але люди мого віку всі пам'ятають, що саме було гарне – це змагатися між своїми. Тобто, коли школа представляє свою команду, то вболівальників більше всього. От. Ну, хокей без ковзанів. Як хлопці виходять у дворі, грають в хокей? Раніше, коли були гарні зими, то ніхто нікого не питав, що ти робиш там. Всі були на вулиці, всі грали в хокей. Коли було літочко, всі грали в футбол. То був такий і шкіряний м'яч, і була золота шайба, такі турніри. От. І ми поговорили з відділом спорту, якраз кажемо, давай спробуємо. Хай менше за комп'ютером, більше там на льоду. Тобто це будуть цікаві змагання. Ну, не знаю, чи вони приживуться, чи не приживуться, але це цікаво, коли є змагальність взагалі. І для нас це дуже важливо. Так само, як і скульптури, коли вони роблять. Цікаво, що краще. Як ти бачиш це все діло? Ну, для скільки шкіл зголосилося взяти участь у змаганнях з хокею? Більше 15. Ну, наскільки я сьогодні знаю, не знаю повний там список, але доволі таке велике число. Знаємо, що буде мистецька складова, спортивна складова, є ще патріотична. Можливо, детальніше розкажете. Так от патріотична, я кажу, що ви знаєте, що коли розпочалась Революція Гідності, дуже багато людей себе знайшли не тільки в протестних акціях, а дуже багато людей потім пішли не тільки на Майдан відстояти гідність власну і власної держави. Потім вони стали добровольцями. Потім вони пройшли горнило війни. І от Тернопіль якраз зголосився прийняти так званих соколів Майдану. Тут, в нашому місті, це величезний такий зліт патріотичний. Це і змагання, відповідно, будуть, і конференції, і виступи. Але я вам чесно скажу, Тернопіль завжди відрізнявся від всіх міст України тим, що, мало хто, напевно, знає, але навіть не тільки Тернопіль, а й Тернопільщина. От ми минулоріч якраз на цьому акцентували, що писались конституції і Угорщини, і Польщі у нас на території. Ми маємо, якби колиска конституції була Тернопільщина, таких світових, які потім стали європейськими. А коли говорити про якісь патріотичні зриви, патріотичні здвиги і звитяги, то Тернопілля навіть в політичному сенсі, ну, мало, напевно, хто знає, але
Саме в Тернополі перший пам'ятник Сталіна був знесений. Перший пам'ятник в Україні знесений пам'ятник Леніну. Тобто Ленінопад розпочинався з Тернополя. Але і будівництво держави теж починалось з перших народних рухів, з перших осередків партії Зелених України, які теж зароджувались на Тернопіллі. Тому от патріотична складова в цьому святі дуже важлива. Що ж, дякую, що були з нами, дякую, що завітали до нас у студію. А нашим глядачам нагадаю, у нас в гостях був начальник міського управління культури і мистецтв Олександр Смик. Це була програма «Про важливе». Зустрінемось.